ви знаєте, дуже рідко в сьогоднішній час сказати про таку людину, яка дійсно жила тільки ради своєї сім'ї. Він був справжнім сім'янином, справжнім, і від нього могли би брати, як кажуть, приклад. Його останні слова, коли я йому дзвонив в неділю, тому що це сталося в неділю, що вони попали під обстріл, він мені сказав, що я не можу зараз говорити, каже, я поранення дістав, але казав так, що але все є добре. Напередодні трагічної дати, десь за два тижні ми спілкувалися з ним. І як зараз пам'ятаю ту фразу, ми старіки, будемо воювати, молодежка і живе, каже, все буде хорошо. Його взвод Миколи Юрійовича перекривав відхід і ротацію механізованого батальйону. На його позиції виходив гірсько-піхотний ужгородський батальйон. Під час обстрілу осколкове поранення мав. Його ударною волною відкинуло під БМП. Було травмовано ногу, забіг грудної клітини, але була зроблена йому в той же вечір операція. На другий день він зв'язувався з хлопцями з батальйону, з командним составом і казав, що в принципі лікарі сказали, що ще 2-3 операції буде ходити. Але так доля склалася, що після чергової операції він не витримав, відірвався тромб і він загинув. Господи, отець, ріки наша ладонька, чи матко їм і спотришив, і вако познає ім'я моє.